Вітаю глядачів. Сьогодні подивимося ще одну модельку з Mercedes-Benz Collections від Діде Агостіні, яка виходила в Німеччині. Ось це Mercedes-Benz 268 року. Це, по суті, попередник всіх сучасних Mercedes-ів E-класу. Випускався в період з 68 по 76 рік. Їх було випущено близько 2 мільйонів екземплярів. Такий цікавий Мерседес в боксі. На задньому фоні ще фотографія є. Ззаду технічні різні характеристики. Ось. Давайте його подивимось ближче. Він такого темно-синього кольору. Попередні були чорні, а цей темно-синього. Металевий, важкий такий. Фари окремі детальки, профарбовані. Повороти є видно, розділені. Велика радіаторна решітка хромована. На ній, як завжди, для мерседесів характерний трьохперейменева зірка, логотип мерседеса. Салон розфарбований, як бачите, дуже гарний. Панель приладів також гарно розфарбована. З ручечки на дверях окремі детальки. Гарно зроблені також колісні диски з ковпаками. Мені сподобались моделі цієї журнальної колекції, але видно, що зроблена для Європи, якість гарна. Не порівняти з автолегендами СРСР. Стопи дуже гарно зроблені, розділені на сектори, стопи, повороти, задній хід. Дуже гарно. Ось така гарна моделька. Я сам тільки нещодавно довідався про цю серію. І зразу побачив декілька моделів з цієї серії. Шкода, там ще є також багато цікавих моделів в цій колекції. Я буду по можливості їх брати. Давайте ще зараз знизу глянемо. В порівнянні з попередніми модельками ця вже дуже гарно знизу пророблена. Видно всю підвіску, імітація коробки передач, кардан, задній міст, бак. Дуже гарно зроблений. Є написи масштаб 1:43. Mercedes-Benz 200. Це вже гарно зроблений. Ось. Цікава моделька, гарна. Це, я розумію, журнальна серія. Ось так він згори виглядає. Знизу під відео я дам посилання на магазин, де я купував їх, тому що я тільки їх бачив в одному магазині. Так що буду мати надію, що вони ще там будуть. Так, дякую за увагу, до зустрічі.
Дякую.